В ефірі новини, в студії Ірина Олах. Вітаю! Винахід для пожежників з елементами доповненої реальності розробив викладач фізичного факультету УЖНУ Олександр Молнар. Працював над проєктом протягом 6 років разом із 2 студентами. Втілити його за кошти з угорського гранту та держбюджету. Що це за пристрій та як він працює, в сюжеті Олександра Курти. Ну, я тут ремні це не кріплю, і тоді він от в такому практичному стані має рухатися в пожежі. Олександр Молнар вдягає шолом та окуляри доповненої реальності. Вони допомагають під час пожежі визначити можливу небезпеку для життя. На зображення, що бачить пожежник, накладається інформація про ці попередження. Тобто температура, вибухонебезпечні газів і так далі, і так далі. Тут є система GPS. Звичайно, що всередині приміщення воно не дуже добре працює, тому ми його доповнили системою IMU, яка використовується в дронах. Це Inertial Measurement Unit, яка може визначити положення людини в просторі, навіть коли нема зв'язку зі супутниками. Інформація із шолома та окуляр синхронізується із комп'ютером. Всередині шолома 8 датчиків, які визначають показники за 30 параметрами. Стоїть датчик 8 різних газів. 4 вибухонебезпечних, 4 просто шкідливих для того, щоб тяжко дихати, чи може просто людина втратити свідомість. Міряється температура, міряється висота, міряється вологість. Розробники проєкту «Система телеметрії» посіли 2 місце на конкурсі «Стартап УЖНУ». Олександр Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Виставку фіалок відкрили в галереї «Ужгород». На ній представили понад 500 видів квітів, розповіла організаторка Римма Сисорова. За її словами, виставку можна відвідати до 8 березня. Детальніше про неї в сюжеті Оксани Ушакової. Барвисті метелики, зимовий сон, кумир спорт, екс-селфі – такі види фіалок представили на виставці, каже організаторка Римма Сисорова. У руках тримає горщик зі своїм улюбленим видом. Зараз мене покорило, доволі таки новий сорт – ват інопланетянин. Зараз мене підкорив новий вид – ват інопланетянин. Чим він мені подобається? У квітів форма у вигляді дзвіночків, до того ж вона фантазійна, бачите, на рожевій фіалці сині фрагменти та штрихи. Ця фіалка вирощується з листочка, з 5 листків може вирости лише 1 квітка. Її складно вивести, вона досить таки ексклюзивна. Вирощуванням та виведенням нових видів фіалок Римма Сисорова займається понад 20 років. Розповідає, як доглядати за цими квітами. Фіалочки люблять свіжий ґрунт, тому раз полгода. Фіалки люблять свіжий ґрунт, тому раз на півроку його потрібно змінювати. Ґрунт вони люблять легкий, це має бути верхній торф. Поливання їм подобається помірне, не люблять багато води, в них тоді загниває коріння. Але й пересихання ґрунту їм не подобається, бо тоді коріння в них засихає. Люблять багато світла і щоб воно було розсіяне. Після відвідування виставки вирощуванням фіалок 6 років тому зайнялася ужгородка Ірина Теліцина. Саме перша була моя фіалка – жемчужина Ніла. Дуже красиві, ну не знаю, вибрала поки 6. Зараз буду ще дивитися. Прийшли на виставку фіалок подружжя Олександр та Сільване Спайло. Я прийшов на виставку з жінкою, щоб подарити їй фіалки, якісь красиві, вибрати якісь красиві, гарні, щоб їй сподобалося. Це хобі, кольори, різноманітні кольори. Що не може людина вибрати із цих кольорів, що всі дуже гарні. Подобалася ця от голубенька тут, сподобалася там з краю розовенька, така як розочками цвіте. За словами Рими Сосорової, виставка буде тривати до 8 березня. Оксана Ушакова, Остап Попович, новини на Суспільному. Наразі це всі новини. Наступний випуск о 8:00.